Від початку зими у Чернівцях до лікарні медичної швидкої допомоги з обмороженням кінцівок звернулось четверо людей. Медики кажуть, ушкодити організм можливо не тільки при морозі, а й при плюсовій температурі за рахунок обмокання ніг. В кінці 2017 року були випадки, коли хворий довгий час перебував в неопалюваній хаті і відповідно відморозив пальці обох стоп. Ну, на жаль, не вдалося все вилікувати безболісно, тобто прийшлося десь один на одному пальчику ампутувати нігтьову фалангу. Решту пальчиків вдалося зберегти. Ну, хворий продовжує лікування на сьогоднішній момент. Завідувач опікового відділення лікарні швидкої медичної допомоги Ігор Семенюк розповідає, обмороження з'являється на фоні зниженої чутливості організму, тобто людина може відчути його з часом. За такими ознаками, як поколювання в ногах, оніміння пальців, зниження рухливості, перші ж ознаки – це блідість та холодність шкіри. У таких випадках лікар зазначає, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Ні в якому разі не можна зігрівати дію високих температур, тобто має бути повільне, поступове зігрівання, можливо, якимись розтираннями, можливо, навіть якісь літні ванни з літньою водою, поступово їх підвищуючи температури води. Можливо, якийсь масаж, який буде призводити до покращення кровопостачання в вражені ділянки. Наразі у Чернівцях працює 20 стаціонарних пунктів обігріву, куди може звернутися кожен громадянин. Один з них – народна допомога, розміщений по вулиці Синагоги 6. Тут годують людей два рази на день – вермішелю, картоплею та чаєм. Про обмороження кінцівок тут знають не з чуток. В цьому році не було, ще не було, а взагалі буває дуже сильно. Я навіть такі випадки бачив, що там ноги просто без шкіри. Була людина… Прийшов, каже, що у нього болять ноги, він ходити не може. Коли передивилися, то виявили, що вони просто червоні, без шкіри. Просто без шкіри. І викликали швидку допомогу. Пункт обігріву працює цілодобово, розрахований до 25 осіб. Чай дають, їду дають, тепло. Жалітися нема чого. Також стаціонарні пункти обігріву працюють за адресами. Центр «Турбота» по вулиці Університетській, 18, та у міських лікарнях номер 1, номер 3 та 4. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На кухні в Ірини Басюк стоять три контейнери для сортування сміття. У кожен з них жінка кидає окремий вид побутових відходів. Перед тим, як сміття потрапляє у ящик, господарка ретельно його перебирає. По максимуму має бути розділено. Це від цього. Часто бувають пластмасові кришки на пляшечках, викидаємо сюди. Органічні відходи Ірина утилізує одразу на кухні. Для цього жінка завела сімейство каліфорнійських черв'ячків. Немає зовсім ніякого запаху, це завдяки тому ґрунту, який є, але окрім того, це дуже корисне добриво. Не можна підживлювати вазони, город, будь-які рослини, квіти. Відсортовані відходи жінка передає екологічній організації, яка їх утилізує. До сміттєвого контейнера нічого не викидає, бо ж для кожного виду відходів ящика не передбачено. Біля мого особистого будинку є тільки такий контейнер для пластику, але, наскільки я бачу, він забирається в загальний смітник, в загальну сміттєву машину. Втім, більшість рівнян не сортують непотріб, а все викидають в загальний сміттєвий бак. Закон про відходи, прийнятий ще 2012 року, мав би зобов'язати всіх сортувати непотріб, а також запровадити переробну галузь. Однак за 6 років цього не сталося. Витувались у зв'язку із тим, що неможливість її виконання. Змусила навести лад зі сміттям угода про асоціацію з Європейським Союзом. Відповідно до неї, Україна зобов'язана з 1 січня 2018 року і впродовж найближчих років порядкувати поводження з відходами та привести законодавство у відповідність до європейських вимог. Люди повинні викидати в окремі контейнери органічні відходи, скло, метал, папір та пластик. За відмову від сортування передбачено штраф для населення від 340 до 1360 гривень. Для організацій та юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень. Хто їх буде стягувати? Явно, що не органи, наприклад, патрульної чи нацполіції. Це органи місцевого самоврядування, а як це звертатись? Ну, механізм відсутній.
Та спершу, щоб наблизитись до європейських стандартів у цьому напрямку, потрібно встановити на всіх вулицях міста сортувальні контейнери. Бо ж доведеться штрафувати тих, хто б може й хотів, однак через відсутність необхідних баків не може цього робити. Проспект Генерала Безручка в нас, в принципі, вже більше року є ці контейнери. Треба їх викидувати окремі контейнера, а контейнерів немає. Так ми і живемо. Степана Бандери 9, а контейнерів немає. Контейнери стоять, але їх ніхто не сортирує. Бо скидають там, бомжі ходять, його розвертають, розкидають. Поліна Полюхович – одна з тих, хто вже сортує відходи. Жінка каже, сміття потрібно обов'язково утилізувати, а не викидати все на полігон. В Україні 7% території вже знаходиться під звалищами. Тобто це розмір такої країни, як Чорногорія або Данія. Полігони забруднюють підземні води, ґрунти, повітря. Вони є розносчиками різних захворювань. На Рівненський полігон звозять відходи з усіх вулиць міста. Нині він заповнений на 97%. Його територію планують розширити на 5 гектарів. Це дозволить продовжити термін експлуатації, кажуть у КТП 1728. В найближчі 10 років у нас немає проблем. До нових законодавчих змін на полігоні готуються. Встановлюють ваги для вантажівок та водогін. Для міста, кажуть, планують купити контейнери для сортування сміття. Нині на тих вулицях, яке обслуговує КТП 1728, встановлені лише загальні та для пластику баки. І ми їх здаємо, безпосередньо здаємо як топ-сировину. Ми на полігоні на цей. Як не багато, не мало, але все рівно ми відбираємо якісь відсотків до 10, якщо пластики. Контейнер для пластику не гарантує того, що туди не викидатимуть інший непотріб. Щодо інших відходів, то їх зазвичай викидають в один. Попри те, що у Рівному є сміттєпереробний завод, він не працює. Одна з причин – це те, що в країні не розроблений тариф за переробку. В інших країнах світу за це платять споживачі в середньому 3-4 євро на місяць. Якщо буде працювати завод, якщо буде зміщення контейнера роздільного збору, і якщо ми всі з вами, як споживачі, будемо нормально сортувати, нормально відноситися, у нас не буде проблем таких, як є. В Україні відтермінували норму про заборону захоронення неутилізованих побутових відходів до 1 січня 2025 року. За цей час всі області мають вирішити проблему з утилізацією сміття та привчити людей до сортування відходів. У Дніпрі продовжують розвивати сучасну європейську транспортну інфраструктуру. Так, автопарк міського електротранспорту поповнився двома новими комфортними та енергоощадними тролейбусами із низькою підлогою. Машина має асинхронний привод, тобто двигатель асинхронний, управляється він при помощі імпульсного преобразователя. Це дає можливість економного використання електроенергії при движенні машини по маршруту. Также имеет функцию рекуперативного торможения, отдачи электроэнергии при торможении обратно в контактную сеть. Это позволяет снизить расход электроэнергии в целом до 40%. Машини оснащені кондиціонерами та обладнані пандусами і пасками безпеки для фіксації інвалідних колясок. Це зроблено, аби забезпечити зручне користування тролейбусами людьми з обмеженими фізичними можливостями. Також автівки оснащені електронним таблом та вбудованим динаміком для оголошення зупинок. Таке нововведення зробить міський електротранспорт більш комфортним не лише для пересічних дніпрян, але й для людей з вадами зору. Крім того, всі входи до салону тролейбусів обладнані кнопками аварійного виклику водія. Дуже комфортно, особливо в салоні, водителям, панель дуже красива, тепло в салоні, і все в салоні, і в кабіні тепло. Відеорегістратор є, GPS теж стоїть. Обзор отлично, удобно, сидіння двигається і вперед, і назад, і піднімається, і руль теж саме. Водночас кожна машина має систему примусового нахилу кузова. Це в разі необхідності зробить вхід до салону зручним для людей будь-якого віку. За словами перших пасажирів, вони у захваті від появи сучасних нових тролейбусів на міських маршрутах. Теплий, низенькі ступенечки. Раз переступив у тих старих, так треба шагати, а ми ж старі вже. 87 років вже тяжело, а тут вже хорошо. І хороше стекло, світле, і хорошо.
Спасибо большое. Кожен такий тролейбус зможе перевозити близько сотні пасажирів. Найближчим часом автопарк міського електротранспорту поповниться ще двома такими сучасними автівками. Об'єктив, 27 канал. У найбільшій шопці, яка розташована в церкві Святого Апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого, у Тернополі вкотре ожили персонажі різдвяного вертепу. Найперша мета цієї шопки є, щоб приблизити людям народження Ісуса Христа, що і дуже важливо. Величезний вертеп, яким опікуються францисканці, встановлюють уже 13 років поспіль. До композиції щоразу додають нові деталі, які приводять у рух складні механізми і розширюють площу. Висота шопки – 20 метрів, ширина – понад 50 метрів. Архітектор отець Косма працював над деталями цьогорічної шопки від літа. За його проєктом створили рухомий вертеп, в якому святий Франциск б'є у дзвін і закликає людей поклонятися народженому Месії. Найперше, приходить більше людей, як зазвичай, але в особливий спосіб люди, які приходять, хотілося, щоб вони не прийшли тільки так споглядати цю красу, але щоб вони відкрили своє серце на народження Ісуса Христа і щоб дійсно Ісус Христос народився в їхньому серці. Це є важливо. Цьогоріч різдвяна шопка поповнилася новими героями, розповідає отець Тарас, такими як пекар та коваль. Тернопільську шопку занесли до книги рекордів України. Її встановлюють уже 13-й рік поспіль. Колядки та щедрівки за стародавніми канонами збереглися і до цього часу. Людмила Зіневич, координатор волонтерського центру «Безкоштовні курси української мови», зібрала своїх слухачів. А це люди, які знаються на традиціях і можуть розповідати про них годинами. Обов'язково, кажуть, у святвечір господарі накривали стіл із 12 пісних страв. Головна – куця. Взагалі-то її колись варили тричі. Пісну з 6 на 7 січня, щедру – на 13, а голодну – на водохреща 19-го. Її ставили до святого куточка і куштували, коли на небі з'явилася перша зірка. Оцей тиждень, який ми і сьогодні ми святкуємо, зазвичай діти носили вечерю своїм хрещеним, якраз на вечерю відносили кутю. Тобто це та страва, яка об'єднує всі родини. В центрі створилася своя родина, каже Людмила Зіневич, тому вирішили зібратися гуртом, аби зустріти святковий вечір. Стіл накрили, як і годиться, по-багатому. Наготували вареники з вишнями, з капустою, напекли пирогів. Не забули про коронну страву, звісно ж, це куця. У кожного вона своя, зварена за рецептами, які дісталися від предків. Традиції у мене залишились ті, які були у маминій родині. Бо моя мама з села Клочків, це зараз це біля Сіднєва таке гарне село. І традиційно кутю готували досить скромно, треба казати. Це була, варили пшеницю, обов'язково цілу, а не дрібнену. Ніякого ні рису, нічого ніколи не додавали, звичайно, відварювали пшеницю, а потім змішували її обов'язково з медом і маком. Ми вже багато років вдома готуємо, ще коли діти маленькі були. Вони теж у мене готувались завжди до свята, і калядували, щедрували, одягались красиво, сапілочкою, зіркою, з дзвониками ходили. А кутю ми класично завжди варимо, з пшениці я варю. Варю на узварі, а потім, коли звариться, я додаю мед, родзинки і потовчені горіхи. Мак теж товчений, я його не запарюю, а просто засипаю раніше, щоб він гарно варився. Кутя приготована з пшениці, крупа почищена пшениця. Я придбав таку крупу. Ну, вона відварюється десь хвилин 30-50, так. Ну, щоб вона розварилась, була м'якенька. А потім вже її складуєш в якийсь казаночок чи макитрочку і додаєш туди, раніше я придбав там, наприклад, ізюм, курага, цукати. Сучасний рецепт запропонувала Людмила Зіневич. Такою куцю зробив один інгредієнт. Модерна кутя, тому що вона із рисом. Звичайно, в українців на той час рису не було, або це була дуже дорога страва, а сьогодні він є. Він трохи швидше вариться, але все інше у мене збережено. Тут є горішки, тут є мак, який м'ятий справді у макітрі. В Україні тепер проблеми з маком. У нас, на жаль, він іноземний, тому вона
ще раз Модерна, бо свого маку немає. Розтирала справді макугоном у макітрі, гарно виминала мак, і він дуже смачненний. Сюди додала журавлину, засушену журавлину, горіхи волоські і мед. Першими пощастило смакувати страву нашій знімальній групі. Солодка. Солодка з медом, щоб весь рік у вас був солодкий, щоб життя було солодке. Дуже-дуже солодка. Класна, класна кутя. Поки гості збиралися за столом, у двері постукали дітлахи з вартепом та піснями. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Заселяйте столи та все кили, мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. Відколядувавши, не забули і пощадрувати. Не тільки пряниками та цукерками обдаровували їх дорослі, грошей також вдалося назбирати. А далі всі гуртом, дорослі та діти, сіли за стіл та розпочали святкову вечерю. Затишна атмосфера та святкові мотиви. Різдвяна хода учасників фестивалю «Коляда на майзлях» сколихнула серед міста Івано-Франківська. Річ масштаб фестивалю справді вражає. До Івано-Франківська з'їхалися колективи з різних куточків України та з-за кордону. Гості з Кривого Рогу привезли із собою оригінальні щедрівки. Від прикарпатських вони відрізняються текстами або ж мелодіями. Які твори з нашого репертуару були написані вихідцями з нашого регіону, тобто звичайно відчувається, що це не Західна Україна, але вважаю, Україна – це єдина країна і впізнати українцями здалеку зможемо. Тобто, да, регіони, регіональна музика такі має якісь відзнаки свої. Багато маловідомих колядок є і на Прикарпатті. І це яскраво демонструють учасниці народного вокального ансамблю «Русинка» із Рожнятівського району. Кажуть, унікальні твори для свого репертуару знаходять у селах. У нас, наприклад, є така давня колядка, яку раніше в нас в селі колядували тільки мужчини старші на Різдво. І вона, знаєте, така повільна, така на той час вона була до душі старшим людям. Вони йшли, як розказують, в кожухах довго, собі під хатою півгодини її колядували, потім ще в хаті. Позалуженьки, вона давня, вона, я думаю, що вона ще дохристиянська. Цьогоріч «Коляда на майзлях» відбувається вже вдев'яте. З кожним роком, кажуть організатори, фестиваль приваблює дедалі більше учасників та називають це не інакше, як дивом. Ми творимо велике чудо для нашого міста і взагалі для держави, бо, звичайно, коляда має потужну силу, вона тримає особливий колорит нашого етносу, і тому вона завжди дзвінка, тому вона завжди така бажана. Коляда, безперечно, має велику потужну силу єднання. Щороку, кажуть організатори «Коляди на майзлях», отримують сотні позитивних відгуків про фестиваль. Надходять вони навіть за океану від українців США та Канади, котрі пильно стежать за дійством у мережі інтернет. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Краматорські школярі 11 січня повернулися додому з Івано-Франківська. Цілий тиждень 33 дітей провело на Прикарпатті. Під час різдвяних канікул вони мешкали в родинах звичайних франківчан. Взагалі мені дуже подобається. Там виходять колядувати, щедрувати. І прийняли теж дуже чудово, навіть не відчувалося, що ми, між нами ціла країна. Що ми зі сходу, вони з заходу, все було дуже гарно. Батьки кажуть, що прийняли юних краматорців дуже тепло. На Різдво діти встигли наколядувати чимало грошей. Різдвяні традиції, я ходила колядувати. Скільки наколядували? Десь 715 гривень. А багато наколядували? Дуже.
була розмова про те, що може ми ще трошки залишимося, бо дійсно було дуже гарно там. Відвідати Західну Україну вдалося завдяки підтримки Івано-Франківської облдержадміністрації, зокрема її голови Олега Гончарука, а також завдяки підтримці народних депутатів України Максима Єфімова та Анатолія Матвієнка. Літературно-музикальна програма, посвящена Дню культури Румынии, дню рождения румынского национального поэта Михая Еменеску, началась с мелодии знаменитого вальса «Дунайские волны». Сотрудники библиотеки имени Ивана Франко говорят, отмечать День румынской культуры для них стало уже доброй традицией. Каждый год они с особым трепетом готовятся к этой дате и с нетерпением ждут гостей. Очень тесное сотрудничество у нас сложилось с консульством Румынии в Одессе. И уже стала доброй традицией, что 15 января румынский народ, когда румынский народ отмечает День культуры, он посвящен дню рождения великого, ну, можно сказать, гения румынского народа и вообще международного сообщества Михая Еменеску. В этот день в нашей библиотеке проходят замечательные встречи. Здесь встречаются поэты, художники, здесь рассказывают о творчестве, литературно-музыкальное, будет представлена литературно-музыкальная композиция. Ведь имя национального поэта сегодня является знаковым для каждого этнического румына. Классик румынской литературы, создатель национального гимна страны, яркий публицист и тончайший лирик. Далеко не все эпитеты, которые заслуженно характеризуют этого человека. Сегодня мы отмечаем День культуры Румынии. Ну, практически это начинался с день рождения наш национальный поэт Михай Еменеску, а потом правительство решило, что этот день будет и день культуры Румынии. Это знак, знак признания, это великий поэт, который не имеет только румынский уровень, он мировой, мировой артист, и который он был хороший поэт, он создал румынские литературные языки. В ходе творческого вечера звучали стихи Михая Еменеску в подлиннике на румынском языке. Чингая алба туапар купа сурлине, щинма окей течий мар привез кламине, а ты де дульче, ще де плин, косава пай, ах, я рабляю кусенин, сенин купляю. Такие мероприятия важны и интересны не только румынским гостям, но и представителям других национальностей, проживающих в Одессе и области, отмечают участники творческого вечера. Еменеску – это носій насамперед цінностей, які завжди актуальні. І ці цінності, які завжди актуальні, ну, їх потрібно популяризувати, їх потрібно впроваджувати в наше життя. Особливо в ті періоди, які, ну, не зовсім такі, в ті періоди життя, які не зовсім такі, як нам хотілося б, а саме ось цієї морально-етичної атмосфери, яка робить людину і суспільство, ну, толерантними, яка робить нормальні людські стосунки такими, якими вони мають бути. Так ось у творчості Еменеску все це присутнє. Такі совместні творчі мероприятия способствують ще більш тісному співпрацю між Україною і Румынією, уверены гості і учасники праздника. Ведь изучение культури сусіднього государства обогащає як духовно, так і інтелектуально, дає новий імпульс к розширенню дружеских связей.